На Тячівщині завершили будівництво дитячого садка. В дошкільному навчальному закладі села Тарасівка вже закінчили будівельні роботи. І невдовзі його будуть відвідувати близько 60 дітей. Про це повідомив заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк. До цього часу діти відвідували три групи ДНЗ з короткотривалим перебуванням у Тарасівській ЗОШ перших-третіх ступенів. Сьогодні ж тут сучасний двоповерховий садок з груповими майданчиками, стіньовими навісами та простором для занять гімнастикою. Поява нового дитячого садка стала можливою завдяки реалізації президентської програми «Велике будівництво».